У Миколаєві посеред білого дня на очах у кількох очевидців четверо молодиків викрали чоловіка. Насильно затягли жертву в його ж власний автомобіль Порше та поїхали. Жінка, яка стала свідком зухвалого викрадення, не розгубилась і зателефонувала до поліції. Інформацію про злочинні дії та орієнтування на автомобіль передали усім нарядам поліції. Половина в сторону Миколаєва. Останавливаємо Порш Каєн. Автівку, схожу на ту, в якій, імовірно, міг перебувати викрадений чоловік, правоохоронці зупинили на виїзді з міста. При цьому один з викрадачів поводився самовпевнено, представившись співробітником Інтерполу. Навіть відповідне посвідчення поліцейським показав. Добрий день, патрульна поліція міста Миколаєва, добрав поліцію Нищенко Сергій. Слухаю вас. Орієнтировочка пройшла по вашій машині. Однак навіть поверхневий огляд салону автівки насторожив поліцейських. У салоні патрульні побачили нашого потерпілого, у якого були зв'язані і руки, і закриті очі. Поліцейські професійно вивели всіх з автомобілів, звільнили потерпілого та викликали підкріплення. У ході оперативних заходів правоохоронці з'ясували, викрадений 24-річний чоловік є громадянином Польщі. В Україні, зокрема у Миколаєві, має бізнес і лише нещодавно перетнув кордон. З його слів, невідомі підстерегли його на вулиці та затягли у його ж власний автомобіль, на якому вирушили в напрямку Одеси. Жодних вимог викрадачі не висували та пояснень своїх дій не надавали. Усі четверо злочинців віком від 30 до 40 років. Двоє з них – мешканці Одещини, а двоє позиціонують себе як наближені до особи, що має вплив на кримінальний елемент в Миколаєві. Були доставлені до центрального відділу поліції. Як виявилось, один з них перебував у розшуку за столичними поліцейськими. Викрадачів іноземного громадянина затримали, їм оголосили про підозру одразу за двома статтями – незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Санкції цих двох статей передбачають позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна або без такої. Наталія Якобсон для МСН.